Заповіт, Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб плани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, Ото й дія, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю, Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, Не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.